Вітаю глядачів живого телебачення. Мене звати Юрій Скіра, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». У 1945 році австрійський психіатр Віктор Франкл пише свою знамениту книгу «Людина у пошуках справжнього сенсу. Психолог у концтаборі». У ній він описує свій досвід виживання в Аушвіці та подає глибокий психологічний аналіз пережитого. Наприкінці 1970-х український греко-католицький священник, отець Юрій Ковальський, пише спогади про пережите у Аушвіці. Він також описує особистий досвід виживання і, що найважливіше, відповідає на питання, як це бути священником у Аушвіці. Книга, яка вийде вже по смерті отця, стане унікальною, адже це чи не єдине джерело про життя нашого духовенства у нацистських таборах. Отець Юрій Ковальський народився у 1907 році в селі Іванів, що на Сокальщині, у священичій родині. У 1925 році закінчив державну гімназію в Станіславові, навчався в духовній семінарі. Пресвітерські свячення отримав з рук владики Йосафата Коцеловського у 31-му році, потім душпастирював у Добромилі, а в часи війни був парохом в селі Сулин. Там він з матір'ю переховував євреїв, які втікали з поїздів, що прямували зі Львова до табору смерті в Белошиці. За це наприкінці літа 1943 року німецька влада заарештувала отця. Спочатку він до жовтня 43-го року сидів в тюрмі на Лонському. Під тортурами з нього хотіли вибити покази про інших людей, які допомагали євреям. Священник нікого не видав. За це був відправлений до Аушвіцу. Коли отець прибув до Аушвіцу, той уже функціонував третій рік і за цей час перетворився на розгалужену систему концтаборів. Там священник отримав татуювання і став номером 154-792. Під час реєстрації потрібно було здати всі цінні речі. Отець мав золотий медальйон Матері Божої неустанної помочі. Він його не віддав і на свій страх і ризик переховував все своє ув'язнення. Він постійно молився до Богородиці про опіку, і саме їй він завдячує своєму порятунку. Щоденне життя у Аушвіці було суцільною небезпекою і кожен прожитий день – перемогою над смертю. У таборі священик був свідком, як майже кожного дня по кілька людей вчиняли самогубство, кидаючись на електричні труди, що оточували табір. Отець за час ув'язнення спробував різні ролі. Він і прокладав дороги біля міста Освєнцима, мив посуд на таборовій кухні, був сміттярем і навіть сортувальником одягу вбитих євреїв. Весь цей час він беріг у собі надію на майбутнє. Та коли фронт наблизився до Галичини і вона почала гаснути, втратилося відчуття того, що ти повернешся додому. Його також підсилював голод, посилки з дому перестали надходити. В ці гіркі дні поодинокою розрадою отця було священиче середовище, у яке його скерували перед відправкою до Дахау. Перед покиданням Аушвіцу німці вирішили підступно зробити так, щоб священники нікуди не вирушили, а загинули тут. Їхню групу було скеровано на такі роботи, на яких люди не витримували і помирали. Та один з польських священників знав канцеляриста з того блоку. І той вніс їх усіх до списку робітників на склад дерева. Оці вижили і виїхали до Дахау. Життя там було таким ж важким, як і у Аушвіці. Дошкуляв голод. Сама Німеччина голодувала, тому зовсім не дбала про своїх в'язнів. Ослаблений недоїданням, отець тяжко перехорів на тиф, але вижив. 29 квітня 1945 року його страждання завершилися. Американські війська визволили табір. В наступних роках отець Юрій поволі повернувся до здоров'я, став активним душпастирем у Канаді і помер у 1980 року. Описаний ним досвід ув'язнення та виживання в роки Другої світової війни залишився безцінним джерелом для історії переслідувань нацистами нашої церкви. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наші соцмережі живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.